процесі збирання салону на Ниві. До чого прийшов я? Що не працює підсвітка багажника. В Ниві вона управляється, стоїть кінцевик в самому замку. Ось на нього провода, їх прозвонив. До них там все гарно дзвониться. Зняв замок і ось що розібрав його, що бачимо в замку. Ось стільки грязі. Ось сам концевик цей тупо все грязю залипло. Звичайно, що воно нічого працювати не буде. Тому що це все мию і провіряю. Получиться, що ще ні, не знаю.